Вартість проїзду у кропивницьких маршрутках може зрости, моторошні кадри з ковідного відділення та як приготувати гарбузове смузі. Про важливе і корисне у нашому випуску новин. Добрий вечір. Підняти вартість проїзду планують у маршрутках Кропивницького. Такий проєкт рішення оприлюднили на сайті міської ради. Вартість проїзду пропонують підвищити до 10 гривень. Причиною є суттєве здорожчання газу метану та диспалива. Остаточне рішення будуть приймати під час засідання виконавчого комітету в міськраді. Проти. Маршрутки текуть, а вони хочуть проїзд повищати. Ну, як я їхав, був дощ, на мене прям дощ капав. Ну, ми не Київ, що в нас такі дуже великі, ми вершимо кілометри. А тут, якщо ми проїдемо 2-3 зупинки, я думаю, що 7 гривень – це вже було достатньо. І не наскільки в нас подорожчали горюче-смазочний матеріал, тим паче, що вони на гази всі. Так що я проти цього. Плохо, тому що маршрутки в плохому стані, і та нічого, в принципі, додати. Це ужасна новость. Отримати ID та закордонний паспорти в Олександрії можна тепер вдвічі швидше. Для цього потрібно завітати до місцевого ЦНАПу. Там встановили додаткове обладнання, що вдвічі пришвидшило процедуру. Процес бачила наша Євгенія Ніколаєва. Дивіться далі у сюжеті. Олександрієць Олексій Грицаєв вирішив старий паперовий паспорт змінити на ID-картку. Прийшов до ЦНАПу. Тут встановили додаткове обладнання. Зміна документа, ну, зачем, потому что ему уже очень много лет, с 96-го года, то есть он уже очень плохо выглядит, вот, это первое. Как обслужили, в принципе, нормально, все классно, все хорошо, настроение хорошее, да, камера лучше, чем iPhone. Тепер у ЦНАПі дві станції з оформлення ID-паспортів. Це дає можливість пришвидшити процедуру і прийняти більшу кількість людей. Зараз ми збільшимо, звісно, вдвоє цю кількість осіб, зможемо видавати не 200 паспортів в середньому в місяць, а вже 400 паспортів. Громадяни мають тепер можливість скористатися тим, що можуть в будь-який для них зручний час отримати паспорт на протязі робочого дня з урахуванням санітарної години. Аби оформити документи, треба попередньо записатися. Зробити це можна на офіційному сайті або у ЦНАПі. Ми і живемо, і працюємо в умовах карантину, і відкривати чергу на якийсь довший період, ніж ми зараз визначилися, на 2 тижні вперед, ми не маємо можливості, тому у людей є така можливість прийти до ЦНАПу сьогодні і отримати талони на завтра на оформлення паспортів. Придбали додаткову станцію за гроші держсубвенції. Невдовзі отримають обладнання для реєстрації транспорту, також за державні кошти. Ми подали заявку і отримали державну субвенцію в травні місяці на 2 робочі станції. Одна робоча станція з оформлення паспортів, інша – з реєстрації транспортних засобів. І ось першу ми вже освоїли кошти і придбали робочу станцію, отримали всі відповідні дозволи. Працівники отримали дозволи і ключі до доступу до системи і почали працювати. Наразі в Олександрійському ЦНАПі надають майже 300 послуг для населення. З нового року їх збільшать до понад 400. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. На 41% заповнені ліжка інфекційних лікарень Кіровоградщини. Усього в області є 5 ковідних баз, що розраховані на 800 пацієнтів. Про це під час брифінгу повідомила заступниця начальника департаменту охорони здоров'я в області Наталія Горбенко. На сьогодні на Кіровоградщині зафіксовано 168 нових випадків. 73 особи одужали, а 7 померли. На сьогодні у стаціонарах області перебуває 330 хворих на коронавірусну хворобу, а також іще у нас перебувають на стаціонарному лікуванні особи, які є з підозрою на ковід, щодо яких проводиться дослідження ще, це 62 особи. На штучній вентиляції легень у нас на сьогодні 37 хворих. Це люди, в яких дуже тяжкий перебіг захворювання. Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Як саме лікують ковідних хворих, продемонстрували студенти-медики. Відеоролик зняли в ковідному відділенні Кіровоградської обласної лікарні. Як важко хворих підключають до кисневих апаратів. У них різко падає сатурація, ліки не допомагають. Без кисню такі пацієнти не можуть і хвилини. Лікарі в захисних костюмах, а навколо купа ліків. У хворих від крапельниць синіють руки. Автор відео Станіслав Ковбасюк каже, так таку картину медики спостерігають щодня. Зняв відео, аби стимулювати людей вакцинуватися. Наразі серед важкохворих у відділенні жодного щепленого.
Денис, ти ж у нас не вакцинований, ні? І ми, як медики, ми просто теж хочемо майбутнє показати людям, що відбувається, аби трошки вони, може, зрозуміли, де брати кошти лікарням. І, наприклад, де брати працівників, де брати лікарів, які зможуть бути в цих відділеннях. Можна відкривати і більше відділень, але чим саме рятувати і допомагати людей. Тому це дійсно може бути медичний колапс, тому що ми до цього, якщо не будемо вакцинуватися, якщо всі не згадають про карантинні заходи, про своє здоров'я. Створювати мультфільми вчили дітей у Кропивницькому Гончаренко-центрі. Кількаденні курси організували для підлітків 11-14 років. Учасники працювали над технікою стоп-моушн. Це переміщення в кадрі неживих предметів, з яких виходить анімаційне відео. Що вийшло у юних аніматорів, Ірина Вернигора розкаже. Аби створити мультфільм, кожна команда учасників кілька днів працювала над сценарієм та обирала героїв. Ми в парі працюємо, але Любовний трикутник. Так, у нас дуже веселий сценарій. Дівчинка зустрічалась з хлопчиком, потім в нього була колишня, вона там йому погрожувала цій дівчині. Любовний трикутник. Таку історію зафільмувати достатньо телефону, штативу і гарного освітлення. Курси організувала директорка Гончаренко-центру Вікторія Талашкевич. Моє знайомство з анімацією почалося з курсів, які проводив Родіон Шуб. Він керує студією «Рідні анімейшн». Він проводив заняття для підлітків. Я привозила групу підлітків з Кропивницького і кілька разів дивилася, як він класно з ними працює. Відповідно, захотілося щось зробити тут у нас. Цей курс у Кропивницькому Гончаренко-центрі розрахований на діток 11-14 років. Монтували мультфільми діти в мобільному додатку. Свої роботи представлять у соцмережах. І взагалі нові друзі, нові знайомства, круто. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Вибух газу з пожежею у Кропивницькому рятували людей з будівлі, що палала. Штабне навчання від служби порятунку з керівниками області і районів міста провели у недобудові в мікрорайоні Балашівка. За легендою, загоряння сталося на третьому поверсі, дим швидко охопив будівлю, тож, не зволікаючи, рятувальники спустили постраждалих драбиною. Врятованих передали медикам і ліквідували пожежу. Вся операція у надзвичайників зайняла 5 хвилин. Були відпрацьовані дії сил цивільного захисту Кропивницької міської ланки з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної із вибухом газу, пожежею та обрушенням конструкції житлового будинку. Гарбузовий сезон у розпалі. Користь для людського організму цієї ягоди важко переоцінити. Тож в арсеналі кожної господині є принаймні один гарбузовий рецепт. До того ж, і вартість цих страв зазвичай ощадна. Скільки коштує гарбуз цього року у Кропивницькому та які сучасні кулінарні тенденції, Анна Гончаренко розкаже. Гарбуз – осіння ягода. За кількістю вітамінів та мінералів його можна назвати справжньою міні-аптечкою. Ягоду легко вирощувати, можна довго зберігати, а на базарі – дешево купити. На ринку кілограм вартує від 10 до 15 гривень. Ну, у нас плохо продається, у нас дуже плохо. Зараз дуже багато людей йдуть до супермаркету. Краще гарбузи купують на вуличному базарі, там, де продають власного родину. В цьому році, слава Богу, в родину. Це в тому році не було, а в цьому році в родину. Ну, напевно, тут дві зібрали ми. У мене їдов, і крулі, отакі ось, саме лучі, оце такі. Вони менше водянисті, вони солодші. Цей жовтіший, да? А круглий, він красніший. Поняв? А який для чого підходить? І той для всього підходить. Це вкусняк, вітамінів. Добавляють туди яблучко, добавляють... Рис можуть, і творог, що хочеш, додають діткам, і самі їдять. Кропивничани радо діляться рецептами. Кашу тушу, печінди. Я додаю корицю, додаю сахар. Запікаю з яблуком. Що додаєте? Який спеціал? Нічого. Олійкою поливаю, все, і так смакую. Це в мене такий десерт. Пірожки, плацинди. Що таке плацинда? Ну, як вам сказати. Така як корж круглий із начинкою гарбузовою. Ну, по-перше, чищу, тру на тюрочку,
тушу, а потім туди, коли він вже трошки стушився, я додаю родзинки, сливки, сахар, соль, все, що потрібно, і дуже добре. Гарбузові страви неохоче вживає молодь, тому шеф-кухар Олег Танцюра радить перелік страв осучаснити, наприклад, приготувати гарбузове смузі. Беремо спочатку яблучко. Вообще у нас по рецепту йде приблизительно где-то 3 средних яблока. Потом мы берем еще морковочку, добавляем. Ну, мы будем все добавлять соответственно, потому что оно может все плохо взбиться. Мы сразу добавляем йогурт и добавляем сахарный сироп. Далее начинаем это все взбивать. Ще додати пломбір та сам гарбуз. Перебити знов блендером. За 3 хвилини смузі готовий. Спробуємо. Смакує добре. На 3 порції такої смакоти витратите не більше 50 гривень. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Гайда по гарбузи, щоб на вихідні приготувати смузі. І потурбуйтеся про здоров'я своє і близьких. Вакцинуйтеся. На сьогодні це всі новини. Гарного вікенду і до зустрічі у понеділок. Привіт усім! Туман, мряка і невеликий дощ. Субота, 6 вересня, буде хмарною. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день по області коливатиметься в межах 9-14 градусів тепла. Вночі плюс 6, плюс 11 градусів. У Кропивницькому в день очікуємо від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі 7-9 градусів тепла. Адаптуємося до сірого сезону всілякими приємностями. Гарних вихідних, до зустрічі!